Вона забрала життя Айзека Азімова, Фредді Меркурі та мільйони інших. ВІЛ-інфекція. Про неї ще і досі говорять пошепки. Необізнаність людей – головний союзник недуги. Тому чим більше ви знаєте про неї, тим менше вона страшна. Регулярні перевірки обов'язкові у будь-якому віці. На цьому наполягають лікарі. Про те, де і як у Дніпрі можна зробити тест на ВІЛ-інфекцію – у наступному сюжеті. Безкоштовне, швидке та анонімне тестування на ВІЛ можливе. У Дніпрі чимало місць для здачі аналізів. Одне з них – на базі громадської організації «Синергія душ», що працює при клініці. Обращатися к нам можна як в соцсетях, так і очно. Непосредственно здесь человек получает очно дотестовую консультацию, квалифицированно рассказывается о заболевании, о рисках заболевания данного вида, и непосредственно происходит социальное сопровождение до момента постановки на диспансерный учет. Перший етап – консультація з представником громадської організації. Я соцпрацівник, працюю в приспіцентрі, мене звуть Олена. Я буду вашим консультантом, всі питання, всі, що вас турбує, ви все можете до мене звертатись. Другий етап – розмова з лікарем, тестування та отримання аналізів. Все це займе не більше 20 хвилин. Пацієнт може взяти з собою тест для свого партнера. І навіть якщо тест виявиться позитивним, панікувати не треба, наголошують спеціалісти. Це не така страшна хвороба, як її розмальовують. Це хвороба, яка, якщо вовремя почати лікування, то ВІЛ-інфекція – це не таке страшне захворювання. Найголовніше у такій ситуації – відразу звернутися до лікаря, аби уникнути фатальних наслідків. Для пацієнта це загрожує тим, що він помирає, бо дуже складно його лікувати на пізніх стадіях, коли він до нас обращається. Це дуже сумно, бо бувають такі приклади, коли пацієнт приходить в дуже пізній стадії до нас, і ми не можемо йому допомогти, вже будемо так казати. У випадках, коли людина хоче пройти тест, але не бажає спілкуватися з фахівцями, встановили спеціальний автомат. У нас присутствує така опція, як тестомат. С помощью смартфона и алгоритма, который написан на самом тестомате, любой человек, который не хочет вообще общаться по поводу ВИЧ-инфекции, а хочет просто протестировать, он смог с помощью этого алгоритма может совершенно бесплатно получить тест, оральный тест на ВИЧ-инфекцию. Пан Дмитро дізнався про свій діагноз 5 років тому. Відтоді проходить терапію. У повсякденному житті хвороба майже не турбує, ділиться чоловік. Було время тільки начало прийому, коли пересаджувався організмом, ще куди більше і менше. А потім зараз займаюся спортом, підтягуюся. Ну, все, взагалі нічого, ні в чому себе не обмежую. Тільки стало на одну таблетку більше. Ну, одну таблетку в день приймаю, все. У Дніпрі на обліку з діагнозом ВІЛ-інфекція перебуває майже 9 тисяч людей. Тестування – найдієвіший спосіб профілактики поширення хвороби. Перевірятися, кажуть лікарі, треба хоча б раз на півроку. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».